У Тернопільській громаді немає лікарень, пристосованих для хворих на коронавірус. Як повідомили у міській раді, місцеві лікарні не готові до надання повноцінної медичної допомоги таким пацієнтам. Ми не можемо повністю убезпечити пацієнтів, які би могли до нас поступати з підозрою на коронавірусну інфекцію. Тобто в нас працює на нашій госпітальній базі, визначено дві госпітальні бази. Це є інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, а також інфекційне відділення дитячої міської лікарні. Є боксовані бокси, боксовані приміщення, але їх є обмаль, і це розраховано фактично на окремі поодинокі випадки захворювання. Якщо мова буде йти про поширення, про спалах інфекції, це буде складно, і ми не маємо матеріально-технічної бази, щоб забезпечити допомогу таким хворим. Питання, який спосіб надати якісну медичну послугу для пацієнтів, які могли б поступити в наше інфекційне відділення. Для цього необхідно в першу чергу високоякісне медичне обладнання. Цього обладнання теж в інфекційному відділенні на сьогоднішній день у нас немає. Ми неодноразово зверталися із листом на обласну державну адміністрацію. Тут в мене є вся моя переписка від січня місяця минулого року, коли в нас була напружена ситуація по захворюваності на кір. Але, на жаль, ці звернення залишилися повз увагою нашої влади. Тому ми можемо констатувати той факт, що інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги на сьогоднішній день не готово надавати медичну допомогу хворим із коронавірусом. Відзначимо, що Тернопільщина – одна з областей України, яка не має обласної інфекційної лікарні, що спричиняє подвійну небезпеку для жителів міста та області. Тернопільської міської ради є надзвичайно важливим здоров'я мешканців своєї громади, і наголошую, що наші заклади повністю не готові до прийому пацієнтів з коронавірусною інфекцією, і ми не зможемо убезпечити їх в повному об'ємі.